Добрый день, я Андрей Дмитриев, все приветствую в студии Укрлайф ТВ. Сегодня в гостях Владимир Павлятенко, культуролог, и Ольга Музычук. Пусть будет наша интрига, кто такая Ольга Музычук, но вот я хочу передать слово Владимиру, потому что сегодня у нас предстоит очень интересный разговор. Ну ладно уж, откроюсь, о, наверное, об историческом наследии, о памяти и об архивах. Володя, приветствуем. Добрый день, шановні друзі. Сьогоднішня наша зустріч викликана тим, що історія посіла чільне місце зараз в сьогоденні нашому сьогодні. Так? Після проголошення незалежності українські історики інтенсифікували дослідження національного історичного процесу. Але на заваді стає, що стає на заваді? На заваді нашому історичному історичним дослідженням історичній пам'яті стають сформовані ще за часів СРСР історичні стереотипи і міфи. Міфи домінують в світогляді певної частини суспільства. Основою світогляду, як говорить нам наука про суспільство знавства, є історична пам'ять. Частиною свідомості є історична пам'ять. Історична пам'ять, знов-таки, якщо відходити від визначень наукових, це сукупність наукових, ненаукових, наголошую, і квазінаукових уявлень про історію, про факти і про минуле наше. А тому сьогодні ми запросили до нас директора Центрального історичного архіву України Ольгу Музычук з проханням розповісти, що ж таке архіви, що таке історія і яким чином читаються історичні документи і яким чином вони можуть послугувати для того, щоб ми могли скласти правильне історичне розуміння того, що відбувалося в Україні. Ольга, еще раз приветствую вас в нашей студии. Рад, в самом деле. То есть, ну, интрига в том, что, вообще-то, я хотел два слова буквально перебить. Знаете, буквально перед студией, перебирая книги, которые у нас обычно стоят на этих полках, мы нашли, ну, как она вся стоит, книжку, посвященную Василю Стусу из серии библиотека, с протобиблиотека «Надея». И вдруг Ольга говорит, что, оказывается, Стус работал в архиве и даже выписывал карточки, ну, вот до того, как его там отправили в лагеря. Знаете, как кажут, что... Всі шляхи ведуть до Риму, то в даному випадку можна сказати, що все замикається на архівах. Ну і Володимир таке поставив завдання переді мною глобальне розказати, що таке історія. І історія в тому числі – це дуже відповідальна місія сьогодні в мене, тому я, з вашого дозволу, все-таки трошки зосереджусь на більш конкретному питання, що таке архіви, як архіви можна не тільки використовувати, як архіви повинні слугувати і сьогоденню, і нації для виховання майбутнього з врахуванням пам'яті минулого. Тобто архіви, ми завжди кажемо, це таке поєднання без архівів, без знання про минуле, без того документального вивчення документальних свідчень неможливо правильно аналізувати і оцінити сьогодення, і неможливо спрогнозувати і правильно побудувати своє майбутнє. Тобто, ну, для мене, як для професійного історика, ще більше, як для професійного архівіста, архіви взагалі – це все. І в плані дослідження історії, я думаю, що, ну, і не тільки я думаю, це досвід справжніх науковців, архівістів, вони завжди йдуть до перших джерел, до архівних документів, не компілюють, як це зараз прийнято і модно, з інтернету чи вже з опублікованих видань якісь думки, а досліджують перше джерело, тобто сам архівний документ. Ольга, ну а ви як прийшли от, к архіву? Я не типовий. Я вам чесно скажу, я не типовий, можливо, ексклюзивний архівіст в Україні, тому що коли я вирішила стати архівістом, а це було в 9 класі школи, взагалі серед оточуючих ніхто не знав, ні що таке ця професія, ні що таке власний архів. Я прочитала дуже цікаву книжку про архіви, і чогось мені так запала ця робота. Але треба сказати, що робота, яку я собі уявляла, вона, звичайно, дослідницька. Те, що пишуть про архіви, це з точки зору, як працювати з документами, як знайти щось цікаве. І журналісти, які приходять в архів, завжди питають,
а от якась ізюмінка, а що ви вчора таке знайшли, нещодавно, що якесь таке відкриття ви зробили. А насправді, коли приходиш в архів, то дослідження і наукове вивчення інформації, яка міститься в документах, це як верхівка айсберга. Це тільки сама верхня, сама остання ланочка з усіх архівних видів роботи, які поступово забезпечують отой кінцевий результат. Для того, щоб щось знайти, треба оцінити зусилля не тільки сучасних архівістів, а в першу чергу тих, хто збирав ці документи за всі століття, що передували нашому сьогоднішньому існуванню. Перше завдання архівістів – це зібрати документи, відібрати ті з них, які становлять найбільший національний інтерес для вивчення і для збереження пам'яті нації, держави, тому що архіви не можуть зберігати все, що продукується в паперовому або зараз в електронному вигляді, інакше б вся країна і всі країни були просто заставлені будівлями архівів. Тобто на державне зберігання до державних архівів приходять чітко відібрані найбільш суспільно значущі документи. Оце перше завдання архівістів – зібрати. Друге завдання – зберегти. Наприклад, в нашому архіві, який є одним з найдавніших архівів взагалі в Україні, в цьому році, до речі, нам 165 років, так що ми, дякуючи вам, ще можемо і в онлайн-трансляції відсвяткувати наш ювілей. 165 років в Центральному державному історичному архіву, власне, як наш попередник був створений в 1852 році, Київський центральний архів давніх актів. І от звідти ми почали свій початок. І він ж хранився тоді ще в Красному корпусі університету, да? Святого Володимира. Так. Він був створений, причому був створений як спочатку не самостійна юридична, як тепер кажуть, особа, а він був складовою частиною бібліотеки університетської. І в нашому читальному залі минулому році до Дня архівістів, Дня працівників архівних установ України 24 грудня ми розмістили на задньому плані нашої читальної зали банер величезний з фотографічним зображенням читальної зали тодішнього приміщення нашого університету, як зв'язок між поколіннями архівістів. Так от я хотіла сказати, що в нашому архіві зберігаються документи до радянського періоду історії України. І дослідження цієї частини, її збереженість, і друга основна задача, завдання архівістів – це зберігання документів. Оте те, що зібрали і передали нам на зберігання наші попередники, в 19 столітті вони збирали. Історія архіву почалася від колекції актових книг судових, установ правобережної України, магістратів, ратуш, там, де записувалися майнові свідчення, заповіти, тестаменти, судові спори про якісь судові суперечки. І на їх збирають живості німці в окупації, да, з Києва? Так, оце, не успіли, На жаль, наш архів був розміщений в будівлі Червоного корпусу університету, він там і залишився, і попав і під бомбардування, і не був евакуйований, і, на жаль, наша колекція архіву зазнала значних втрат, хоча в порівнянні з деякими державними архівами областей наш архів зберігся за часів Другої світової війни ще в порівнянні більш-менш нормально. А німці почали вивозити саме колекцію актових книг. І дякуючи тому, що вагон з актовими книгами вони запакували спочатку 2000, їх супроводжував колишній працівник архіву. Він поїхав з цим вагоном і він повернув цей вагон і всі 2000 назад. Тобто притворився предателем, а на самом деле сыграл все-таки заставили, я шучу. Звичайно, він працював, він був оформлений як працівник архіву під час окупації, він зазнав репресії тоді, коли повернувся, повернув це все на надбання. Незважаючи на таку допомогу. Тоді ж були такі часи, хто там оцінював, що він повернув. Це ж такий героїчний чоловік. Звичайно, ми, до речі, до
Ми ще в минулому році розмістили в нас дві такі виставки документальні. Дуже цікавий наш сайт, я раджу просто ознайомитися в тим всім, хто бажає. Як там точно називається? Ну, ми зараз його покажемо ще. Так, так. Якщо просто в гуглі забити Центральний державний історичний архів України, випаде наш сайт. Тому що в Україні насправді два історичних архіви з однаковою назвою. Центральний державний історичний архів України, місто Київ, це наш архів. І така сама назва наші колеги, Центральний державний історичний архів України, місто Львів. В архіві взагалі 9 центральних державних архівів, кожен зберігає документи свого спрямування, як вже сказала, в нас документи до радянського періоду, від 13 століття до 1917 року, до лютневої революції 17-го року, це така умовна хронологічна межа наших документів, хоча в нас є і більш пізні документи, і 20-го року, і 21-го, і навіть другої половини 20-го століття, тому що, наприклад, в нашому архіві зберігається фамільний фонд родини Скоропадських, останнього гетьмана України. І остання дочка, Олена Павлівна Скоропадська, от передала фамільний архів, і ще частина прийшла з інституту українських студій до нашого архіву фонд Скоропадських за період еміграції, його документи. Тобто, хоча ми так хронологічно зберігаємо період до 17-го року, але якщо людина бажає передати ці документи або установа конкретно в якийсь чітко визначений архів, вони приходять саме в цей архів. І тому у нас така трошки хронологія умовна. Інший архів зберігає документи радянського періоду, сьогодення. Наші колеги, історичний архів львівський, зберігає документи до 1939 року тієї території, яка в свій час була приєднана до Української РСР. Тобто чітка, дуже і тематична, і хронологічна, і територіальна розгалуженість архівів. А взагалі архівна система України є дуже великою, тому що крім 9 центральних, отаких специфічних, наприклад, як Центральний державний кінофотофон, архів, або архів зарубіжної Україніки, або архів громадських об'єднань, або архів музею літератури і мистецтва, тобто такі напрямки, архів науково-технічної документації, які, до речі, ще розміщуються у Харкові, у нас не тільки в Києві сконцентровані центральні архіви. Крім центральних, в кожному обласному центрі знаходиться державний архів цієї області, який зберігає документацію такого місцевого значення до історії конкретних населених пунктів, конкретних установ, організацій, які діяли на території цієї області. І архівістів в Україні багато, архівних установ багато, але документів ще більше. І попит громадян до інформації цих документів зростає з кожним роком. І, звичайно, історія наших архівів і багатюща абсолютно колекція, які зберігаються в наших архівосховищах, вони заслуговують як на підвищену увагу з боку і громадськості, і держави, і в плані забезпечення збереженості, і в плані розуміння важливості архівної роботи. Це все може здаватися таким технічним, от я казала, що використання інформації – це тільки верхівка айсберга, тому що все, що робить повсякденно архівіст, воно не дуже показово, воно не виграшно, воно… Ну, серіал про нашу роботу не знімеш, це точно. Але і в нашій роботі, ну, не можу сказати, що кожного дня, але бувають такі випадки, і настільки ця робота є цікавою, що люди навіть не профільних професій, не історики, не архівісти, а буває, що і з технічною освітою, буває, що і з медичною освітою, приходять, і якщо вони розуміють, що оце їхнє, то архівна робота дуже затягує. Вона поступово стає частиною, невід'ємною частиною життя. І це я не кажу про можливості отримувати і міжнародну освіту, і приймати участь в міжнародних проєктах. Наприклад, так, знову, не акцентуючи на собі, але от я як сказала, що з 9 класу я захотіла стати архівістом, я закінчила архівну профільну кафедру Київського державного університету Тараса Шевченка на історичному факультеті, прийшла на роботу в історичний архів в 1987 році і продовжую, слава Богу, там працювати. І я мала щастя бути першою з українських архівістів, хто отримав міжнародну технічну освіту в Національному архіві
Франції, стажувалася при Державному департаменті Сполучених Штатів, була членом комітету Міжнародної ради архівів на початку 2000-х років. Архівісти всього світу, як олімпійці збираються раз на 4 роки на Олімпійські ігри, так раз на 4 роки проходить Міжнародний конгрес архівів, куди приїздить там до 3000 архівістів, або і більше, або менше, в залежності від можливості, з усього світу і обговорюють сучасні якісь проблеми. Тобто ця професія є дуже цікавою, а перший нічого, що я так безперервно розмовляю. Вот эта тема интересует Владимира, и он как-то меня затянул. Я чувствую, что еще немного, я сам пойду в архив, и кто знает, может, переметнусь. Давайте, ні, нам особливо чоловічі руки, нам завжди є корисними. І чоловічі руки, і професійні знання. Ну, а вот архівам, ну, в этих странах, там, Франция, Америка, есть какая-то все-таки разница? Вопрос, понятно, немножко такое невольно с подвохом звучит, но все-таки что такое архіви вот в этой, ну, там, Європі, в мірі такому? Це базис. Це базис, насправді. І ну, це є дуже важливим, тому що архівісти формують те, на чому потім будуть вивчати нашу з вами сьогоднішню історію. Я хотів би додати, ви знаєте, коли слухаєш про архіви, зразу на згадку приходять історії стародавнього Єгипту. Що ми знаємо? Коли вирубали наступником одного фараона, попереднього, всі звістки з усіх стел кам'яних, з усіх надгробій, вирубали імена, вирубали, знищували. Mm. По суті, найстрашнішим прокляттям ще за старих часів було що? Стирання пам'яті, унеможливлення згадати про це. І, по суті, це робота над архівом. По суті, вбивство архівів, знищення архівів, це знищення пам'яті. Да? О. І тому те, що робить Ольга зі своїми колегами, те, що роблять архівісти, це надзвичайно важливо. І оця, я б сказав, точечна робота з архівом, з одного боку, знищення білі плями, те, що у нас називалось на початку перебудови білі плями, да? І те, що зараз роблять наші архівісти, це, ну, мені здається, дуже важко навіть переоцінити. Ну от є же таке поняття, і воно як-то от гуляє немножко по цим 25 годам нашої незалежності, відкриття архівів, да, тобто коли от якісь запретні частини архівів були відкриті для того, щоб, ну, там відкрили архіви КГБ і так далі. От наскільки є такі закриті області до сих пор, якісь секретні, може бути, от в періоді вашому там самих перших? Ні, в нашому періоді все відкрито. Абсолютно, да, до 1917 року там можна було завжди дивитися. В нас, між іншим, в радянські часи, ну там були трошки інші умови для роботи користувачів, дослідників в читальному залі, але в принципі на секретному зберіганні в нашому архіві дорадянському була дуже обмежена кількість документів, і це у більшості свої документи жандарських фондів. Угу. Але вони були розсекречені ще на початку незалежності України. Тобто, взагалі, доступ до нашого архіву, документів нашого архіву завжди був вільний і продовжується бути вільним. Приходьте в читальний зал і працюйте. А давайте все-таки погодимося, що кожна держава на таємному зберіганні має документи, які не можна розсекречувати. І державна таємниця, і державна таємниця. Ну, яка держава собі, ну, це, да, це безстрочна, да, грифка, да, безстрочна. Є залежить від законодавства. Страшно. Але ще з початку 90-х років Державні архіви України почали цей процес розсекречування. Я не знаю точно, яка зараз цифра, але ще кілька років тому це був 0,019% від всіх мільйонів документів, бо на Державному зберіганні Національному архівному фонді знаходиться близько 58 мільйонів одиниць зберігання, то на секретному зберіганні 0,019. Звичайно, є такі специфічні архіви, от як ви назвали Галузевий державний архів Служби безпеки України, в них цей процес, ясна річ, іде більшими темпами, і вони швидше, і більший відсоток розсекречених документів, тому що в них більше був відсоток засекречених документів. Але серед маси документів в державних архівах, от обласних, центральних, це незначна частина, тому що більшість документів ніколи не були на секретному зберіганні.
А в нашому архіві я кажу, що взагалі дуже просто, приходьте, все відкрито. Єдина проблема з нашими документами нашого періоду – це їхній фізичний стан. Тому що за тих часів, як вони зберігалися в 17-18 столітті, нашому перший документ нашого архіву – це 1369 рік. А що це за документ? Це пергаментна грамота на підтвердження землеволодіння з вислою печаткою, пергамент, причому дуже гарно збережений текст, на відміну від документів, скажімо, 15-го, 16-го, інколи 17-го століття, де на тих же самих пергаментах текст згасає, вицвітає, його треба відновлювати. Для наших документів найбільша проблема – це підтримання відповідної температури і вологості. Це те, про що ви казали, з чим вже на сьогоднішній день, в 21 столітті, ніколи не стикаються розвинуті архіви в розвинутих країнах. В них стабільно забезпечено належні умови зберігання. Національний архів Швеції, до речі, дуже цікавий досвід, вони побудували архів не на поверхні. На поверхні тільки адміністративна частина, а вся частина архівосховищ знаходиться в скелі. Вниз пішли. І зберігають в тих умовах, які кращі для цих документів. Для наших документів нашого періоду найбільш шкідливим – це перепад температур. Влітку спекотно, взимку холодно. І от від цього наші архіви, наші документи дуже потерпають, на жаль. Ну, казалось би, да, от, ще ж можна все переводити в цифру, да, і якісь там є інші носителі, там, пленки. Це теж питання таке умовне, і воно зрозуміло з точки попиту громадян на більш швидкісне отримання цієї інформації. Вже звикли, що в інтернеті там щось забив, і тобі випадає інформація з оцифрованих книжок чи якихось інших джерел. Да? Не те, що навіть не те, що за денежки. Хоча є той досвід, звичайно. Ну, в мірі, скоріше, за деньги з архівів отримують інформацію. Ви реєструєтесь. Угу. Ви реєструєтесь і або свій ID-номер засвідчуєте, що ви є користувачем цієї інформації, або якщо це якісь платні великі мережі, то ви сплачуєте за реєстрацію, потім ви безкоштовно отримуєте цю інформацію, або якась частина безкоштовно. Але треба розуміти різні умови, в яких знаходяться архіви, різні умови фінансування, різне законодавство. В мене, наприклад, в архіві 1 300 000 одиниць зберігання. Я би, звичайно, як от те, про що ми говоримо, що архіви – це пам'ять нації, в першу чергу з метою доступності, з метою вивчення історії державності слід оцифровувати і давати доступ до документів державного значення. Універсали Богдана Хмельницького зберігаються в архіві, універсал Мазепи, універсали всіх українських гетьманів так чи інакше представлені в нашому архіві. Перший проєкт національного герба війська Запорозького в нашому архіві. Карта України Terra Козакорум, Україна земля козацька з європейського атласу країн Європи. В цьому атласі зберігається примірник в нашому архіві. Карта, різні картографічні матеріали, наприклад, карта київського повіту з топографічного описання київського намісництва в нашому архіві. Навіть є цікаві для порівняння, дуже цікавим є автограф Івана Мазепи з європейською освітою і збірка автографів Петра І, який перший з російських царів взагалі був писемним, тоді, коли наші гетьмани вже мали європейську освіту. Це в нашому архіві і такі документи. Є автографи. Да, Пилип Орлик, у нас є декілька документів Пилипа Орлика, власне, створених тут. А є, це одна з таких напрямів, один з напрямів роботи архівів, для того, щоб наші дослідники, науковці, ті, кого цікавить, не їздили по країнах світу, то архівісти на підставі двосторонніх угод можуть створювати, безкоштовно отримувати копії документів до історії нашої країни з інших архівосховищ. І от таким чином ми отримали латинський примірник Конституції Пилипа Орлика з Національного архіву Швеції і Конституцію Пилипа Орлика, працівниці нашого архіву,
вперше віднайшли в Російському державному архіві давніх актів, зробили копію і опублікували вже на території України. І оці цифрові копії зберігаються в нашому архіві, вони є доступними для користувачів. Оце треба виставляти і до цього давати доступ. Хоча, звичайно, останнім часом, останніми роками дуже пожвавилася тематика генеалогічних досліджень. І те, що країни Європи і світу вже пережили в 90-х, початку 2000-х, зараз переживає Україна і українські архіви. Люди шукають свою генеалогію, хочуть дізнатися більше про своїх предків. Угу. Хтось це робить на платній основі, хтось сам працює в читальному залі. І оці дослідники хочуть, щоб їм було краще працювати з генеалогічною інформацією. І архів має балансувати між законодавством, яке виставляє певні вимоги до функціонування і циркулювання цієї інформації у мережах інтернет, між своїм завданням з державної точки зору, що подавати в інтернет в цифровому вигляді, між попитом громадян, а що цікаво більшості громадян, і між технічними можливостями. І це теж є цікавим питанням, юридична сила цифрових копій. Угу. Підробка, не підробка. Архівісти світу дуже активно зараз обговорюють питання засвідчень цих електронних копій. І не слід забувати про можливості зберігання цих цифрових копій. Це постійний перезапис, це підтримання технічне в актуальному стані, це колосальні архівосховища, сховища баз даних на серверах технічне, зберігання цих цифрових копій – це фінансування, яке має бути направлено на підтримання, грубо кажучи, заліза, яке зберігає цифрові копії. Якщо в мене тільки паперового зберігання 7 поверхів архівосховищ, 1 300 000. А скільки тонн приблизно? Так, ми не вгадаємо. Ні, в тонах не скажу, хоча рахували, я цю цифру на пам'ять. Не знаю. Була б підготовлена до такого питання, я б, звичайно, її озвучила. А ведь є ж документи, до яких не прикасалась рука чоловіка, може бути, сотню років. Рука архівіста прикасалась. Да? Да, звичайно, все можна потрогати. Бо архівісти постійно працюють з цими документами. Mm-hmm. Є такі справи, які ніколи не замовлялися дослідниками. Mm-hmm. Але архівісти точно знають. От 1 300 000 ми знаємо, як кажуть, в обличчя кожну одиницю. Фантастика, звісно. А звідки тоді з'являються знахідки? А знахідки от від того, що хтось замовив. Ніхто, а навіть, а можливо, не через опис не навіть. Да. Тобто, щось був... могли пропустити в описі. Чи описати, але не дати належну оцінку, так? Ні. Дивіться, в нас оцей 1 300 000 – це назва одиниці зберігання. Одиниця зберігання – справа. По-іншому кажуть справа. Так? Оця одиниця зберігання може бути один документ, як, скажімо, універсал Скоропадського з витинаночкою красивою, такою європейського зразка. А може бути метрична книга на 2000 аркушів. А може бути листування Михайла Грушевського з видатними персоналями, які до нього листувалися, на 30 аркушів від кореспондентів якихось певних до нього. І оці 30 аркушів або 2000, то це вже вони, робота дослідника. Звісно, вони не описані, бо 1 300 000, а всередині ще по 1000 документів або навіть по 200. Навіть, от тому, по 200, і знахідки. Тому і знахідки. Тобто нашим і молодим науковцям, і професійним. І от такі знахідки, Володимире, якщо цікаво, ми нашим праправнукам хватить. Да, минулого року ми започаткували кілька рубрик на нашому сайті, які є корисним і для громадян, які от звертаються до архівів з таких своїх там технічних або соціальних потреб, або історичних потреб. Я думаю, що він буде цікавим і для любителів історії також, тому що є рубрики «Архіви лайв», «Архів живий», «Архів бліц» і «Архів сетера». «Архів лайв» – це тематичні зустрічі, якісь такі цікаві події, які відбуваються безпосередньо за участі архівістів, науковців. Ми запрошуємо якісь цікавих людей за нашими документами, між іншим, актових книг. Деякі дослідники відновили середньовічний одяг.
українців, і в нас була презентація цього одягу, пошитого за нашими документами. Рецептура старовинна в наших документах, або в нашій колекції одна з найбільших, вірніше, найбільша в Європі колекція оцих актових книг, писаних вже мертвою вірменно-кіпчакською мовою. Це унікальне джерело, 28 книг, найбільше в світі, в Європі, саме в нашому архіві. Архів «Бліц». А як вони оказалися ще у нас? Це серед тієї колекції, яку збирали в 1852 році, для того, щоб сконцентрувати ці актові книги з метою запобігання фальшуванню документів на підтвердження шляхетного походження. Було три архіви тоді створено в Києві, в Вітебську і Вільно. Це в Російській імперії взагалі? Так, так, так. В архіви давні. Які-то спорні речі, що, скажімо, требують, там, не знаю, армянская, даже не диаспора, а там Армения, как государство, вернуть им какие-то какую-то часть архивов, потому что на основании того, что они... Ні, принцип архівів так, як принцип територіальної незалежності. Оце те, що відклалося в архівах, воно відклалося за місцем призначення. Назавжди? Так. Були випадки, звичайно, в російській, в часі СРСР, коли, скажімо, з архівів України, вивозили в центр. Вивезли документи військових формувань. Військово-історичний архів, який є в Москві. Нам довжен. Ні, військово-історичний. Військово-історичний, да, там є фонди, які зберігалися на території України, зокрема в нашому архіві, саме військових формувань. За СРСР сконцентрували, от як в Подольську, Центральний архів Міністерства оборони, все, що стосувалося Совєтської армії, всі, хто там служив, все, що там відбувалося. Військово-історичний, все, що стосувалося царської армії. Дуже цікаво, все-таки в цьому архіві вашому є матеріали, звісно, першої оборони Севастополя, от наскільки зараз в нас на сайті є виставка до Кримської війни по обороні Севастополя, документів, зокрема, тільки вони були вивезені в времена СССР. В нашому архіві, да, і храниться. Да. Є в дотичних документах, між іншим, є, здавалось би, до... Ну, по Криму точно должны какие-то документы остались все-таки, да? Именно вот по Криму, по освоєнню Криму. По Кримському ханству. Це в Державному архіві, в Республіки Крим. В Криму, це все одно все там осталось. Ви знаєте, Оля, я про що хотів спитати. Я хотів спитати про історію повсякденності. Наскільки вона, от ви вже попередньо торкалися, тому що і рецептура, і костюми. От як, навіть видання, є група, ну тут специфіка в тому, що будь-хто не може прийти і хоба, і прочитати, що там була, я перепрошую. Нормальний рецепт самогонки якийсь, да, от первочас старинний. Треба вміти читати ці документи. Ага. Це треба мати знання, як розбирати не тільки почерк, а якою мовою написані документи. Вот это самое главное, просто не могу сдержаться, но, Оля, на наприклад, каком языке? Так, так, так. Все-таки 17, 18, 19. Є і латина, староукраїнська, старопольська, староукраїнська. І це і застосування української скорописи. Староукраїнська, скоріше, болгарська якась там була. Ні. Тобто ви приходите і читаєте. Тільки треба, так, як кажуть, набити око. Як староанглійський. Так. Як старошведський, старонімецький. Старогрецька. Да, давньогрецька, да. Тобто, є група дослідників, яка, Володимире, досліджує саме наші актові книги, тому що історія повсякдення, вони видали книжку за документами наших актових книг. Історія медицини, історія їжі, історія побуту, історія одягу. А те, що стосується 19-20 століття, теж дуже цікаве питання. Ми зараз готуємо з харківськими колегами, намагаємось видати до книжкової виставки у вересні книгу кулінарних рецептів з фамільного фонду Галаганів. Ух ти! Да. Ну, дуже цікаво, дуже цікаво. А вони навіть спробують одне питання ще приготувати турбує. Ці відтворити, рецепти. Відтворити щось в кулінарії. Да, так? Да. Оля, простите, можна, оказується, от іменно в вашому архіві прослідити, як все-таки змінявся, ну, український язик, да, от староукраїнського, до современного українського, там вплоть до граматики, написання і так далі. Но наскільки, це, мабуть, теж міф, з якого от почав Володя сьогодні, так сказати, вводна часть, що завжди був такий от, ну, язик, скоріше, похож. Даже со времен, наверное, Киевской Руси, я так махнул, конечно, но, наверное, последних века три. Это, скорее, был похож на русский язык, там чуть ли не из сковорода тоже вот какие-то же документы на таком
Ну, все-таки як це не староукраїнський. Будете Или читати, як определити точніше? Будете, будете читати текст української мови, так само, як є дослідження літописи. Угу. Читаєш українською мовою, вони читають українською мовою. Коли з'явилася українська мова? Коли вона з'явилася? Сучасна чи староукраїнська? Ні. От вопрос, що це староукраїнська? Для мене це як-то взагалі таке. Це питання мови дуже цікаве і дуже спекулятивне. Угу. І тому, мабуть, правильно, що ми трошечки так підійшли до нього. Можливо, ми не фахівці, перш за все, зазначимо все. Але існують безліч думок, часом протилежних. Староукраїнська, старопольська, і русский язык, і основа македонська, староболгарський, тот, который лежит в основі церковнославянського, а потом і формування русского. Точно ж в архіві сидить, в архіві, і изучает это просто. Но Владимир... я би сказав так, я би предостерег і наших зрителей, о том, що тема чрезвичайно спекулятивна, і лучше обратиться все-таки до першоджерел, і до філологів. До фахівців. А так прочитати, трудно зрозуміти, да, какой-то, не знаю, 17-16 век. От є же там, представляєте, раз. Ну, звичайно, людина, яка прийшла тільки-тільки і хоче одразу читати, в нас на початку 90-х років були проблеми з журналістами, які, ну, в нашому архіві зберігається архів Кошанової Запорозької Січі, останні 40 років існування козацтва. І в 91-92 казаки, козацтво, Кош, журналісти приходять в архів, ми видаємо документи, прочитати їх вони не можуть. Тому що це 18 століття, це інший шрифт. Старославянський язик такий, ні? Або він як якраз давньоукраїнський. Український скоропис. Український скоропис 17-18 століття. Дуже складно читається. 17 століття. Це треба вміти читати. 17. І журналісти нам закидають, що ага, ви зберігаєте тайни від народу, тому що народ не може ці документи прочитати. Ну, ми прочитайте документи народу. Правда, так ми так зараз і робимо. З Інститутом української археографії ми намагаємося видати корпусне видання, документ за документом, сторінка за сторінкою, всі оці документи архіву Кошанової Запорозької Січі. А ще чуть раніше, от у мене, допустим, вдома є слопалку Ігорі, да? І так сказати, зліва там, ну, понятно, по-русски. А от справа, конечно, попробую-ка прочитаю, да. Ну вот это же язык, он что, староукраїнський, получается, язык? Да. Староукраїнський. От починайте слово полку Ігорів, а потім прийдете читати документи. Ви розумієте, тут навіть поява поняття староукраїнська мова, це вже дивина. Для широкого і глядача, так, і для широкого загала. Це вже дивина. Тобто і саме архів, він відкриває цю площину і дозволяє уникати спекулятивного підходу до історії. І трактовки історичної. Очень легко трактувати історичну, ну, скажімо так, науку або історичний факт, прочтя одну, дві, три статті, так, походя. А от где-то кто-то там. А там Грушевський, а там Ключевський, Драгоманов. Карамзін. Ну, це попозже, попозже. Стоп, ну, я хочу просто застерегти, так, як Оля каже, треба вміти читати, треба для того, щоб читати і староукраїнський, і старопольський, треба починати, напевно, навіть з латині, для того, щоб читати старовинні документи. Або покладатись на совість наших науковців. Вимагати знання латини від всіх, хто приходить в архів. Хоча буває таке, що і ті, хто приходять працювати з документами 19 століття, не все теж можуть прочитати, тому що там вже швидкий почерк і особливості. А видатні діячі, а почерк Михайла Сергійовича Грушевського. Грушевський все-таки. А Франко є у вас якісь документи? А Франко остався є, от, до речі, ні, звичайно, там, ну, це, по-перше, літературна спадщина. Франко в нас запис про його одруження. І це третя рубрика, про яку я говорила, архів Бліц, архів Сетера, перепрошую, ми почали публікувати на нашому сайті записи метричних книг про народження, шлюб, смерть видатних визначних якихось особистостей української історії. Є дуже цікаві знахідки, наприклад, всім відомий Шолом Алейхім, відома історія його одруження, коли там батько нареченої дуже був спротив. А за нашими записами видно, що це в нього, Шолом Алейхіма, був другий шлюб. І хто була перша дружина, можна досліджувати. Угу. Є дуже цікаві речі про народження Вертінського Олександра. Да. І Оля казала про Бальзака. Да, про його шлюб, да, запис про шлюб Оноре де Бальзака
в католицькому костюлі виставлені на сайті, бо зберігається в нашому архіві. Ну, в кінці кінців, навіть і Пушкін же в Києві був, недавно ж у нас музей Пушкіна є, да? Може, якісь оцелілі, там, да. Не знаю, його там письма якісь. Ну, і, опять же, для Пушкіна французький нужен. Ні-ні-ні, наприклад, в нашому архіві зберігаються листи Льва Сергійовича Пушкіна, і вони були опубліковані, молодшого брата. Він листувався. Є його оригінал. А Чехова что-то есть? Вот так уж я все-таки вот не попал в 19 век до 17 года. А могло что-то оказаться. Да. Оля, Володя, я просто не знаю, но может какие-то вопросы уточняющие и разъясняющие у Владимира есть, но я понял, что это начало такого славного дела все же вот на Укрлайфе, какое-то движение в сторону не просто исторической памяти, а в сторону каких-то архивов, где вот можно прийти, в конце концов, в архивный городок в городе Киеве. Теперь уже не университет, Красный корпус, а район метро, так сказать. Ну, я не открываю всех секретов, может, скажет Ольга, можно или нет, а там как нет, набегут ничего. Люди. Но можно и гостям столицы, да, как-то. Это вот как, вообще-то, как в библиотеку обычную или посложнее да. оформиться? Ну, по-перше, на сайте, гражданина на Украины, сайте да? є роз'яснення, в нас є, ми запровадили теж минулого року, позаминулого, перепрошую, рубрику, чи минулого вже, так, час летить, особливо на фоні 165 років архіву, час впливає. І мільйона з чим-то там да, цих єдиних хранення. Рубрика «Часті питання» за аналогом англомовних фагів, да? Зробили «Часті питання», і там все розписано, що треба для того, щоб самостійно працювати, як звертатися до архіву. До архіву може прийти будь-хто своїм паспортом, написати заяву, заповнити анкету і працювати. Єдине що, звичайно, щоб він прийшов в той архів, документальна база якого відповідає темі пошуку. Працювати над своєю... Родословною, так можна сказати? В частих питаннях є і це, про родоводи, родовод, і конечно. Родовід. Да, да. Родовід. І ми на сайті розмістили... Тому що в козацькому роду нема переводу, да? Це ж от оттуда, з архівів, це архівний лозунг, от просто на архіві написано. В довідковому апараті розмістили спеціально для таких людей зведені каталоги метричних книг, тобто все, що зберігається в нашому архіві, ну, воно продовжує наповнюватися, але за географічною ознакою, за конфесію, тому що до революції національність не зазначалася, а основним було віросповідання, тобто православні, католики, іудеї, лютерані, мусульмані. Можна подивитися, які населені пункти, за які роки, або по місту Києву, за які роки, які православні церкви, або просто там костьоли чи кірха, за які роки зберіглися метричні книги чи сповідні розписи. І вже розуміти, які перспективи пошуку своєї родословної. Але це питання абсолютно іншої передачі, бо воно дуже довге, дуже цікаве, з наповненнями і з продовженням теми оцифровки, можливості отримувати це. Там є ще проблема хранення, от що таки дольше храниться, оказується, що бумага то кое-чому превосходить. Звичайно. Превосходить і диски, і пленки, і цифру, і... Плівка зберігається в залежності від того, який відсоток срібла в ній, від 300 до 500 років, так що це теж одне з надійних джерел. А цифрові копії треба постійно перезаписувати. І, на жаль, є такі тенденції в світі, що архіви оцифрували якісь документи, які тоді там десяток років чи п'яток років тому були дуже популярними. А зараз вони є непопулярні, не запитувані, держава витрачає на них кошти, на їх утримання в актуальному стані. І, наприклад, архіви Скандинавії розглядають питання знищення цифрових копій, тому що воно фінансово не обґрунтовано зберігати цифрові копії. У нас, думаю, до цього не дійде. Будемо все-таки на бумагі, на пергаменті. На бересте. На... Ну, є, між іншим, в архівах. А є такі, да? В архів... Ну, не берестяні в нас, але грамоти. Є берестяні грамоти. Да. Конечно. Паранше, да. В інституті рукопису бібліотеки Вернадського, да, берестяні грамоти есть. Зберігаються. І справжній історик, ну, я не знаю, я навіть, незважаючи на те, що така адміністративна робота, але якщо я кілька днів не зайду в сховище, і не вдихну запах історії, ви що це? Справжні історики, звичайно, хочуть працювати з оригіналом. Знаєте, у нас як-то минає час архіву, хоча це не кінчається ніколи, тому що це все прошлое, которое только предстоит еще будущим поколениям, наверное, освоить, да? Но я хочу вам тут предложить вот третий номер «Бурлеск». У нас есть сейчас «Бурлеск», такая программа на «Укрлайфе», совместный проект с журналом «Бурлеск».
И просто здорово было бы, что вот в этом журнале, где пишут об Украине, о современной Украине, об истории Украины, конечно, ну, появился какой-то материал в архивах, потому что, ну, уже вот говорила Оля, что там и наше наследие приезжало, писали о нашем архиве. Но давайте вы просто сейчас, я хочу обратить по Бурлеску, по третьему номеру, пожалуйста, к вам. Дякую. Это от Укрлайфа и Бурлеска, по журналу вы почитаете, а потом, может быть, как-то встретитесь с издателями, они очень рады здесь. Это подарок, который обязан. Вот, видите, как сразу открылось? Началось с Василия Стуса, который работал. Да, да. А все-таки вот на уже вот конец, что со Стусом известно? Он в самом деле в архівах працював якесь время і просто він не було. Він був працівником нашого, зокрема, ну, да, зокрема, він був працівником нашого Центрального державного історичного архіву УРСР тоді, працював в групі каталогу і складав картки тематичні на документи нашого архіву. У нас є автографи Стуса. Ну, тобто для дослідників, це дуже важливо, це зважаючи на той літературний спадщину его. Да. Здорово, что я остался таки читать вот даже Бурлеск сейчас быстро. Да. Ну, мне очень приятно, во-первых, начать эту тему, распечатать, да, Владимир, спасибо отдельно Владимиру Павлятенко, что вот культуролог, философ привел, да, к нам Олю так как-то запросто, и мы поговорили с Олей Лунчук, потому что все-таки это такая вещь, оказывается, ну, очень важная для всех, я думаю, поэтому... И главное, жива. Заходим на этот сайт, изучаем эти вот три варианта, там есть и блицы, etc., и еще, конечно, лайв, то есть живой архив, ну и изучаем, а потом уже можно прийти и заниматься этим подробнее. Спасибо, всего доброго. И вам дякую. До свидания. А программа на Укрлайв теперь продолжается.